В'язання гачком, незаплановані покупки і неочікуваний процес. Про це все в новому відео. Друзі, привіт! Це канал «Дивись і в'яжи», мене звуть Настя. Ми з вами не бачились вже 2 тижні. Така величенька перерва для мене, давно в мене такого не було. Але за цей час у мене зібралось те, що я б хотіла вам показати. Тож давайте не будемо відкладати це подалі, а почнемо з найцікавішого – з готових робіт. До речі, в мене тут на фоні квітка, вона була дуже страшною. А зараз мені здається, що її трошки покращило. В неї є ще брат, який, мені здається, скоро помре. Сподіваюся, що він помре пізніше, після того, як ми переїдемо з цієї квартири, бо це квіти не наші. Так, таке ліричне відступлення. Давайте покажу вам першу готову роботу. Я думаю, ті, хто дивився мої попередні відео, ви вже знаєте, про що я кажу. Це кардиганчик. Ось такий. Боже, який гарний колір. Особисто мені дуже подобається. Мені подобаються ось ці гудзики. Бачите, я обрала ось такі перлиночки. Так, ну, багато не буду розповідати про цей кардиган. Я його в'язала з меріносової пряжі. 100% мерінос в 4 складені, доволі тонесенька ниточка. В'язала регланом погоном. В мене тут є поглиблення і по спинці, і попереду. І, власне, попереду пустила біля планки ось такий нескладний візеруночок, але мені здається, що в такому яскравому кольорі якийсь ще нав'язливий візерунок був би насправді зайвим. Мені здається, що тут все зійшлось. І також, як бачите, я горловину обробила айкордом. Я спочатку набрала звичайним методом довгий хвіст. Так, мене перебив дзвінок. Сподіваюся, що я не дуже збилася з думки. Тож, горловину я набрала звичайним методом довгий хвіст. Зв'язала все, в мене була обмежена кількість пряжі, хто знає, хто в курсі, тому я дов'язала до розділення на тіло і рукавчики, трошечки прив'язала, а потім пішла в'язати рукавчики, щоб, якщо мені зовсім критично не вистачить пряжі, я подумала, що я по тілу або додам пряжу іншого кольору. В мене була думка, можна додати червоний, але такого темнішого відтінку. Або подумала, що буде таке коротеньке балеро. Але, як бачите, я вважаю, що мені достатньо, так непогано вистачило. Також в мене айкорд планочка, вона у вигляді айкорда. Тобто я гудзики і отвори для гудзиків робила після айкорду. Айкорд на 3 петлі, тобто я прив'язувала їх, пропускала 1 петлю, а потім робила отвори для гудзиків. Внизу також обробила айкордом. Поки не відпарювала, трошечки тут заверталося, але після відпарювання ситуація покращилась. І рукави також айкордом. Тож ось така робота. Пряжу використала всю під нуль, мені навіть довелось зразок розпустити для того, щоб мені вистачило закінчити айкорд. Тож, я дуже задоволена, тут рівно 200 грамів, тобто 4,5-грамових моточки. Я цією роботою дуже задоволена, вона мені дуже подобається. І, в принципі, по розміру вона мені майже підходить, але це, ну, планувався, принаймні, дитячий кардиганчик. Я думаю, що на таких дітей, як моя племінниця, це років, мабуть, буде на 12, на худеньких діток маленьких, а на тих, хто трошечки побільше, десь років на 10. Тож,
я задоволена, мені подобається. Я навіть думаю зв'язати собі такий самий кардиганчик, але з бавовни. Тож, якщо ви б хотіли зв'язати такий кардиган, напишіть мені в коментарях. Я думаю про те, щоб зробити, можливо, якийсь сумісник. Думаю, що зараз я б змогла з цим впоратись. Тож, пишіть, що ви думаєте. Літо прийшло неочікувано, тож мені щось стало дуже жарко, треба, мабуть, перевдягтися, але хочу перед цим нагадати вам, що ви можете зв'язати ось такий джемперок, таку повитинку з комірцем-стієчкою за моїм відкритим, вільним, безкоштовним майстер-класом. Я вам залишу посилання в описі, тож заходьте, якщо вам подобається така модель, мені подобається, в'яжіть із задоволенням. Така хвилинка реклами. Так, тепер краще, я, правда, трохи лохмата, але нічого. Наступні мої дві готові роботи – це шкарпетки. Ось такі в мене красунчики. Тут так кольори співпали, наче якісь, якась лисина, пробіл якийсь. Тож, почнемо з цих шкарпеток. Рожеві такі меланжеві шкарпетки. Це пряжа від Галинки, пряжа ручного фарбування. Я не з першої спроби змогла з нею подружитися. Перший раз те, що я набрала, мені довелось розпустити, бо мені не сподобалась щільність. Але потім відбулася наша щомісячна в'язальна зустріч з дівчатами, з київськими в'язалочками. І там я виграла в обміні якимись аксесуарами, в нас була тема аксесуари. Я виграла спиці, які ідеально підійшли під ці шкарпетки. Це Аді Юнікорн. І от на цих саме спицях я зв'язала ці шкарпетки. Це був дуже приємний процес в плані того, що і гарна пряжа, і дуже естетично гарно виглядали спиці. Але в'язала я довше, ніж зазвичай, тому що насправді пряжа, вона вимагає від нас добре слідкувати за щільністю, так добренько затягувати петельки, але результатом я задоволена. Це взагалі мій розмір, але от зараз я не впевнена, що вони мені будуть невеличенькі. Якщо будуть величенькі, нічого страшного, подарую комусь, а собі зв'яжу ще, бо в мене, по-перше, нормальний такий залишок, ось що в мене залишилось. Я розмотувала на два моточки для того, щоб в'язати одночасно Magic Loop. І, власне, в мене ж є ще одна пасма, тому з цим проблем не буде. Тож, ось такі гарні шкарпетки. Другі шкарпетки в мене зв'язані з пряжі Ярослав. Ось такі вони височенькі в мене вийшли. Це 41 розмір. Не знаю, чи я залишу їх в сім'ї, чи будуть лежати, чекати осені, я думаю, що будуть запити від військових, тому поки не знаю, нехай полежить. Мені здається, що будуть дуже тепленькі шкарпеточки. Це, наскільки я знаю, 100% вовна, але мені казали, що вона дуже гарно носиться і гарно розкривається. Ну, вона після прання пряжа стала доволі такою шерстистою. Я б не сказала, що полотно прям максимально щільне, але непогано виглядає. Причому, як завжди, я вам скажу, що в мене в резинці не така хороша щільність, ніж у лицьовій гладі. Тобто в лицьовій в мене полотно набагато щільніше. Тож, ось такі шкарпеточки. Теж в мене пряжа ще залишилась. Я її розмотала в пасму.
прикріпили етикеточку. Як ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, я вам розкажу, що я збираю залишки шкарпеткової пряжі для адвент-календаря, яким ми в кінці року будемо обмінюватися з іншими в'язалочками. Тож, якщо у вас багато залишків шкарпеткової пряжі, долучайтесь. Так, і ще одна моя готова робота. Ну, а тепер час розкривати інтригу, яку я задала на початку. Це робота гачком. Ви знаєте, що я не дуже дружу з гачком, але нещодавно мені захотілося, і от що я зв'язала. Використовую кардиганчик для того, щоб він мені послугував такою підложкою, щоб гарно ви змогли побачити цей комірець. Зв'язала його за один вечір, знайшла майстер-клас української майстрині. Він дуже детальний, не для таких навіть, як я. В мене хоч якісь навички є, в принципі, я знаю, які бувають там ці види не петель, стопчиків, види стопчиків, то ну, для мене, навіть для мене цей майстер-клас дуже-дуже детальний, але якщо ви ще не в'язали гачком, то я вам залишу посилання на цей майстер-клас, і ви зможете взагалі перший раз, взявши в руки гачок, зможете зв'язати ось такий комірець. Тож, мені подобається, я його в'язала з залишків пряжі. В мене була це бобінна пряжа, там якась суміш з віскози, чогось там ще. І з такої пряжі я минулого року в'язала декілька речей. В мене, я вам ставлю фото, я в'язала топ за майстер-класом Світлани з каналу «Давай пов'яжемо топ-легіт». В мене зв'язаний з такої пряжі. І ще один топ на одне плече я в'язала. І от думала-думала і вирішила використати ці залишки. І мені дуже подобається. До речі, і на червоному дуже гарно виглядає. Я думаю, що в принципі цей комірець в такому легкому бежевому відтінку він підійде під будь-який колір одягу. Мені здається, що я б і під білу футболку його носила, і під чорну, в принципі, під якийсь кольоровий треба поміряти. Тож, ось такий комірець мені подобається, мені хочеться зв'язати ще. Не знаю, чи буду я носити декілька комірців, мені хоча б один в свій гардероб влаштувати. Але мені дуже подобається. Мені здається, що це так, знаєте, дає от якоїсь такої витонченості. Тобто навіть якщо на футболочку одягти такий комірець, ти така сразу, така леді, така дама. Ну, це мені так здається. Ну, і, власне, мені здається, що теж його можна носити як цією стороною вперед, так і зав'язками вперед. Там в майстер-класі не було зав'язок, там таку атласну стрічку майстриня використала. І ну, для цього і зроблені оці отвори. Але я не захотіла зі стрічкою, мені захотілося ось таких пов'язочок. Спочатку думала, може зробити теж ось такі гудзики в мене залишились. Воно, мабуть, теж було б непогано, але мені з зав'язками подобається більше. Тож, ось така невеличка, але, як на мене, дуже гарна робота. Сама себе не похвалиш, як то кажуть. Ну, а перш ніж ми з вами перейдемо до процесу. Процесу, тому що він в мене лише один, зате який. Хочу вам нагадати, що я чекаю на ваші запитання. В минулому відео я просила вас поставити мені запитання про те, що б ви хотіли про мене знати, про в'язання і не тільки. Тож, якщо ви щось забули написати, не встигли, будь ласка, у вас ще є час. Напишіть, будь ласка, щоб мені було про що зняти відео з відповідями, бо я не знаю, чи є сенс заради там трьох питань, чи заради трьох питань знімати таке відео. Тож напишіть мені, будь ласка.
І переходимо до процесу. Ось такий процес. Чому він неочікуваний? Це тому, що я не планувала в'язати сукню. Це буде саме сукня. Звичайнісінький реглан зверху. Пряжа 50 на 50. Бавовна з чим? Бавовна з поліамідом, дуже тактильно, пряжа схожа на Alize Cotton Gold або Yarn Art Cotton Soft, є таке? Ну, щось таке. Є, от я знаю, що і у Yarn Art Alize є якісь дві дуже схожі пряжі, вони навіть метражем схожі, і я з них навіть в'язала. Тож, а це бобінна пряжа. От бачите, використовую свої ось ці альпаки. Такі вони малесенькі, це щось. Тож, ось така сукня, вона буде просто пряма. Мені тут в'язати, думаю, ще сантиметрів 20. І після цього перейду на рукавчик. Не зважувала навіть в такому вигляді, не знаю, скільки це зараз важить. До речі, я вам скажу, що довжина, в принципі, вже, мабуть, і не 20. В'язати, мабуть, трошки менше, бо я не хочу, щоб вона була довго. Хочу, ну, не міні, але не довгу сукенку. Тож, ось такий процес. Взагалі-то я планувала дов'язати і лише потім знімати відео, але видалась в мене така можливість, тож я вирішила не чекати. А то потім подивитися, в мене стільки готових робіт, там взагалі буде дуже насичене відео. Тому я вирішила, що цього разу вже не покажу вам цю роботу готовою. Тож, працюю зараз тільки над цим. І взагалі, знаєте, так швидко прийшло літо в Києві, що можливо, я ці сукні навіть не зможу одягти жодного разу. Але, ну нічого, полежить до осені, якщо так станеться. Ну і час переходити до покупки. Покупка в мене була одна, ну в плані була одна посилка. А що же в ній прийшло? Так, все, я тепер в секті людей, які будуть сушити шкарпеточки на блокаторах. Купила собі блокатори, так, що тут спуталось все. Так, дуже незручно, що вони не підписані. І я, так, 36, да. 36. Так, пара в мене 36-37, а це в мене 40-41. Ось такі блокатори з Candy Yarn. На них були знижки, вони щось там по 50 чимось гривень, тож я вирішила замовити, замовила свій розмір і розмір нареченого, тобто думаю, що вони нам знадобляться. Тож свої нові шкарпетки, ось ці і ось ці, я вже сушила на блокаторах, тому вони такі гарненькі. Тож приймайте мене в клуб тих, хто сушить на блокаторах. Нічого не можу сказати щодо якості, бо ну, в мене були там дерев'яні тільки блокатори, теж з Candy Yarn, ті, в яких регулюється розмір, але я на них жодного разу не сушила шкарпетки. Я їх використовувала виключно для того, щоб вимірювати розмір шкарпеток, а тепер в мене є спеціальна лінійка, тому немає сенсу вложити той один блокатор, він мені не потрібен. І також щодо ширини, от казали дівчата, хто купував такі блокатори, що ось ця ширина, вона однакова для всіх розмірів. Воно дійсно так, але насправді тут невелика, в принципі, різниця між 41-м і 36-м, 37-м. Але от свій розмір я все-таки тут трошечки їх зігнула, ці блокатори. Причому зараз дивлюся, що не однаково. Коли на них були шкарпетки, вони здавалися однаковими. Треба вирівняти.
Так, а чоловічі мені просто не потрібні. Не потрібні, щоб тут були широкі шкарпетки, тому що у того, для кого я в'яжу, нога з маленьким підйомом, тонка нога, тобто нам не потрібні широкі шкарпетки. Тож, я вважаю, що на свою ціну чудові блокатори. Ну і не могла ж я замовити просто 4 блокатори, як же ж мені буде їхати ціла посилка, треба ж щось іще купити. І також я подумала, що у нас скоро буде наступна зустріч в Язелочок. До речі, якщо ви ще не в нашому клубі, долучайтесь, пишіть мені в коментарях, я вам дам посилання на групу, де ми обговорюємо майбутні зустрічі і, в принципі, вся комунікація у нас відбувається там. Так от, наступна тема у нас бавовна. У нас знову буде обмін пряжі, і ми вирішили, що ми обміняємося літніми складами. Тож я думала, що я можу після того, як дов'яжу цю сукню, принести на обмін те, що в мене залишиться. Але залишиться в мене багато, адже в мене цілий кілограм. Я думаю, що це дуже буде багато. А ми домовляємося невеликими там якимось залишками ділитися, такими, щоб вистачало на аксесуари. Я думаю, що тут насправді на якусь футболочку-маєчку треба небагато пряжі. До речі, я вам не сказала, що тут ниточка на 100 грамів 360 метрів. Тобто я в'яжу в одну нитку на 3,5 і мені подобається щільність. Тож, тому я думаю, що на футболку, мабуть, грам 150 вистачить. Тож, я вирішила, що мені треба щось ще замовити, літнє в'язання попереду. І я замовила ось таку пряжу. Це пряжа Ярослав. Це в нас, зараз вам скажу, що. Це 100% бавовна, ось такий гарний зелений колір. Я замовила 10 моточків, вони по 50 грамів. Тут також, якщо я не помиляюся, так, 50 грамів – це 350 метрів. Тобто, ну, як під мою щільність, щоб от десь ось так було, треба в дві ниточки в'язати. Тож я подумала, що я б хотіла собі зв'язати таку футболочку ажурну. Вже є в мене ідея щодо візерунку. І подумала, що частину цієї пряжі я зможу принести на обмін. Тобто в мене є вибір або ось цю, або синю. Тож, в роботі я її ще не використовувала, тому не можу сказати, хороша вона, не хороша. Я думаю, що буде непогано, адже це бавовна. Тож, я на неї покладаю надії, скажімо так. Тож, на цьому в мене, мабуть, все. Я вам все розповіла, все, що хотіла, що стосується в'язання, що не стосується в'язання, запитайте в мене в коментарях. І тоді поговоримо в наступних відео. Дякую вам, що додивилися до цього моменту, що додивилися до кінця. Мені дуже буде приємно, якщо ви поставити лайк цьому відео, підпишитись на мій канал, адже половина людей не підписуються і дивляться, не треба так, підписуйтесь. І напишіть мені запитання в коментарях. Все, бувайте, побачимось в наступних відео.